Малеча. Я щасливий насправді, що Нацгвардія подарувала мені такого друга. Бо він дуже схожий зі мною за характером. Йому все цікаво, він намагається все досліджувати, намагається все погризти, все попробувати на смак, все понюхати. Ми зі Стічем тільки починаємо нашу кар'єру в Національній гвардії України. Але я впевнений, що вже скоро ми станемо з ним справжніми друзями та напарниками. Thank you.